У нашому місті компактно проживає багато людей з вадами слуху. І як у кожній спільноті, а об'єднані вони в Українське товариство глухих, є свої правила і звичаї. Багато хороших традицій має районна організація цього товариства. Зокрема, це спільні святкування значних дат. Для людей з обмеженими можливостями у першу чергу це увага, це можливість цікавого проведення свого дозвілля, а також спілкування, навіть якщо воно відбувається з допомогою жестів. Отож, про добру традицію Бродівської громади не чую людей відзначення новорічного свята наша розповідь. Супроводжувалось святкування у Центрі культури і дозвілля УТОГ гарною концертною програмою, яку підготувало молоде покоління районної організації товариства глухих з допомогою своїх художніх керівників. Програма була жанрово різноманітною, тематично насиченою і цікавою. Тут і пісні, і танці, і театралізовані постановки. Ось так інтерпретували, не чуючи жваву передноворічну ярмарку. Не обминули увагою улюблені казки дитинства, зокрема на цей раз відтворили епізоди рукавички. Також на святі побували Дід Мороз і Снігурочка з подарунками, у тому числі і музичними. Водили в актовій залі Центру культури і дозвілля УТОГ міста Броди новорічні хороводи та розігрували лотерею. Словом, як відзначали це свято, дивіться самі. Thank you.